На сході, де сонце вставало завжди, покритося ніччю ворожою, і стогне земля від тяжкої біди. Та вірю, що ми переможемо. До нашого краю диявол прийшов з речами на янгольські схожими. Куди не ступив би, там ріками кров. Та знаю, що ми переможемо. З війною прийшов, але просить про мир. І в пеклі зосталися, схоже, ми. Та з монстрами миру не буде, а ми, я певна, що все ж переможемо.